Ось у цій непримітній хаті народився Євген Коновалець. Спотикався об батьківський поріг та їв мамин хліб. Про видатну для українського народу постать в рідному селі воїна знають чимало. Євген Коновалець вчив не зневірюватися, вчив підніматися з найтяжчого упадку і далі боротися і працювати для України. Діти починають все вбирати ще вдома. Як батьки їх навчать вдома, так вони потім і сприймають зовнішній світ. А ми стараємося вже їм, скажімо, краще дати більшу кількість інформації для того, щоб вони розуміли, що діялося колись. Біля пам'ятника Коновальцю ми познайомилися з дідусями у військовій формі та з блакитно-жовтими прапорами в руках. Себе вони називають станичними, як у давні часи УПА. На Лузі по Вільщинах ще були свої. Ми ж їх переховувались бандерівці. То я брав серп, мішок, йшов крилям по зриву. І так я їсти носив. Подібних історій у дідусів чимало. Найважливіше для них – це пам'ять. То є наше, кровне. І ми на нинішній день гордимося, що ми є спадкоємцями великого тризуба нашого Володимира, що нас ніхто не переміг і не переможе. Отож, трагічний день смерті Євгена Коновальця став головною датою для святкування пам'яті борців за волю України ще 1941 року, коли організація українських націоналістів постановила щороку 23 травня святкувати День Героїв. Марія Нитка, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.